Почати день з ароматної філіжанки кави, приготованої за унікальним рецептом, де наших батьків здається справжньою насолодою. Але звісно, що кожен має свої кавові смаки. З вами Аліса Спеченко, і я приготувала щось дуже смачненьке. Чому смачненьке, спитаєте ви? Кава ж така гірка або кисла. А от і ні. Якщо до цього запашного напою додати секретні інгредієнти, кава стане чудовим десертом. Є класичні рецепти її приготування, які можна посмакувати у кав'ярнях. Наприклад, еспресо, американо, капучино, латте. Впевнена, щось із переліку ви коштували. Але є особливі рецепти, де до кави додають шоколад, апельсини, корицю, згущену молоко, горіхи і усіляку смакоту. Про класичну та екзотичну каву поговоримо далі. Для нас із вами ці численні види кави поки що невідомі. Але я читала, що еспресо – це міцна чорна кава, а латте – кавовий коктейль з молоком. Дорослі впевнені, що смачну каву можна приготувати і вдома. Але щоб краще розібратися у видах цього напою, я вирішила звернутися до професіоналів. Знайомтесь, це пані Леся, баріста, тобто спеціаліст з приготування кави. Вона приготувала для нас еспресо, капучино, макіато, мокко та макадамію. І зараз дізнаємось, чим ці напої відрізняються між собою. Рецептів кав є дуже багато, але є дуже смачна оця макадамія. Можеш спробувати. Вона готується на основі латте з додаванням еспресо, збивається молочко. Додається вершкове какао і сироп австралійського горіху макадамія. Ця кава вже є солодка і до неї не додається цукор. Розкажіть, які кави з цих можна пити дітям, а і для чого вона? Я думаю, що дуже смачно для дітей буде мока і макадамія, тому що вони є солодкі, там є шоколад і різні сиропи. Дуже популярна в світі. Серед львів'ян це найулюбленіший напій до ранку, обіду чи навіть вечора. Він збадьорить навіть сонну муху. Окрім класичних напоїв, які ми вже спробували, бувають і дуже неординарні рецепти. Запам'ятайте одне із основних правил. Кава буває розчинна і заварна. Для приготування розчинної потрібно 10 хвилин, а заварній можна присвятити і півгодини. Адже з нею вигадали стільки рецептів. Наприклад, кава із топленим шоколадом. Вона дуже поживна та покращує наші фізичні здібності. А кава з корицею та імбиром допоможе зігрітися взимку. Діти обожнюють морозиво у будь-якому вигляді. Але уявіть, кава з морозивом. Цей напій або навіть десерт називається дуже малозвучно – глясе. Він тонізує спеку та подається в прозорих бокалах. Історія рецепту досі невідома. А от батьківщиною цього смаколика вважається Австрія. Готується кава глясе дуже просто. Наливаємо у чашку еспресо, додаємо вершкового морозива та прикрашаємо шоколадом. І готово! Отак, бачиш, ми помалесенько лиємо на морозиві, лиємо, лиємо, лиємо. Бачиш, і морозиво не розтає помалесенько собі. Рецепт і назву кави «Американо» вигадали італійці, щоб образити американських солдатів під час Другої світової війни. В Америку цей напій потрапив лише 20 років тому з появою мережі дуже відомих кафе. Американо готується ще простіше. Каву еспресо розбавляють водою у співвідношенні 1:2 чи навіть до 3. Тобто на півгорнята еспресо додають стільки ж гарячої води. Цю каву також полюбляють пити з молоком. Тепер цей напій популярний у всьому світі. Не можна забувати, що на смак та якість кави впливає її основа, тобто зерна. З вами була я, Аліса Спеченко. Будьте активні та добитливі. Щасти!